Надзвичайно легкий та ніжний варіант дизайну. Нам знадобиться дві пасти, срібна та золота, ми їх змішаємо між собою. Використаємо пензлик для градієнту. Наносимо від зони кутикули наш намішаний тон і починаємо виконувати плавний перехід. Паста дуже легко тягнеться за пензликом. До вільного краю зводимо прямо на нуль. Фіксуємо в лампі 30 секунд і використовуємо топ Milk. Дуже така приємна консистенція, топ не має липкості і допоможе нам зробити м'який перехід. Спочатку наносимо топ тоненько по всій поверхні, а тоді можемо додати більше об'єму на вільному краї. Враховуйте укріплення базою. Тепер знадобиться біла фарба без липкості. Можна відповідно використовувати фарбу білу з липкістю. Пензлик теж використовую від Trendy Nails номер 4, пелюстка. І трішечки ставлю на палітру топу без липкості. Вмочую кісточку в топ без липкості і набираю фарбу. Тепер формуємо квіточку легкими мазками. Можна робити невеличкі повороти пензлика. І слідкуйте, щоб у вас мазки виходили не дуже насичені. Фіксуємо в лампі 30 секунд і використовуємо пензлик-мазок. Заповнюємо серединку теж намішаним тоном і трішки розтягуємо на пелюстки. Зовсім трішки. Фіксуємо в лампі 30 секунд. Тепер візьмемо тоненький пензлик, я беру 5/0 і виконуємо тонку контурну обводку на наших пелюсточках. І також додамо дрібненьких крапочок в серединці і декілька прожилок. Сушимо в лампі 1 хвилину. Тепер перекриваємо наш дизайн топом без липкості. Повна просушка в кінці в лампі 2 хвилини.